Викладач і помічник, директор ФСБ, Асоціації Академії атлетів, сертифікований лектор з 3D Coaching USA, організатор клубу Коуч 360 в Україні Олексій Юхімчук, я вибачаюсь. Існомісто з представниками Асоціації християн-атлетів в 2023 році нами було вже організовано проведення 4 лекцій, які стосувались напрямів 3D-коучинг концепції, як вступ до 3D-тренерства, впевненість, характер, ідентифікація, які в Ютубі на сторінці Асоціації християн-атлетів. І сьогодні з задоволенням ми надаємо слово Марку Холлу. І тема сьогоднішньої доповіді або лекції «Емоції у спорті». So Mark, yeah, we just had an introduction. They introduced you and us as an organization. And the topic for today is emotions. So we're here, we're ready. Well, let me share the emotion that I'm excited to be invited to the party. Дозвольте мені поділитися емоцією, що я дійсно радий бути з усіма вами, запрошений на ваше свято, на вашу конференцію. Let's take a short journey through a topic that I think is, if coaches could grasp how to handle emotions, it would give them a great advantage. Давайте зануримося сьогодні в коротку таку пригоду, подорож на цих 1,5 години там, чи скільки у нас буде часу, яку я вірю, якщо кожен тренер буде знати, як розібратися з цією темою, вона дасть йому величезну перевагу в спорті, темі емоцій. Yeah. Most coaches have this love-hate relationship with it. Багато тренерів мають такі відношення, або дуже люблять цю тему, або взагалі не люблять. They love the excitement. They hate it when they see themselves lose self-control in their players, and they don't know what to do about it. Вони радіють так само, як їхні спортсмени, хорошим результатам. Вони не люблять ті моменти, коли втрачають контроль над ситуацією, і дуже часто вони не знають, що робити зі своїми емоціями. So let's take a journey and take a look. Давайте заглибимось трошки далі в цю тему. This is our framework, just so that you remember this picture of the 3 dimensions. Можливо, хтось з вас вже бачив, як в минулому році відмічали. Це наша основа. Це те, про що ми говоримо, коли згадуємо 3D-тренерство. We're going to take a look at this second dimension issue of emotions. Ми поговоримо сьогодні про тему, яка знаходиться у другому вимірі, і ця тема емоції. Emotions are a response to our thought in sport about our performance. Важливо так спочатку дати визначення. Емоції, насправді, це наша реакція на виступ або на те, що відбулось в конкретній ситуації. And that's why you cannot address emotions directly, because they are secondary things. І ось чому ми напряму не можемо часто говорити про емоції, бо вони завжди емоції – це наслідок чогось, якоїсь події, якогось виступу, результату і так далі. Let me give you an example of how it works as a response to our thinking. Дайте дам вам приклад того, як це працює, як реакція на те, про що ми думаємо. There was a psychology professor in the US who had his class do an experiment or do an analysis. Професор один психології в Штатах, він зі своїми студентами провів такий експеримент. If you were to choose which medal would make you the happiest in order, the gold medal, the silver medal, or the bronze medal, which one would make you the happiest? Якщо запитати вас всіх навіть, яка з медалей, золота медаль, срібна чи бронзова, зробить вас найбільш щасливим? Of course, we'd all choose the gold medal. That's what we're Звичайно, going всі з for. нас вибрали б золоту медаль. Well, what if we can't have the gold medal? Then which one would be the next best for you? The next happiest, the silver medal or the bronze medal? Що якщо у нас немає можливості здобути золоту медаль? Який би ми
раділи більше? Срібній медалі чи бронзовій? Well, that's what this professor had his students take a look at. І це те, в чому намагалися розібратись цей професор зі своїми студентами. They measured the nonverbal actions of the athletes, facial expressions, body posture, and things like that. Вони зробили цілий такий проект, вони спостерігали і аналізували те, як спортсмени стоять, як вони посміхаються, їхні жести в той момент, коли вони здобували срібні або бронзові медалі. They had a scale of 0 to 10, with 0 being utter despair, 5 neutral, and 10 ecstatic. Вони зробили шкалу таку від 0 до 10, на якій 0 було це те, що вони були незадоволені, 5 це була нейтральна така позиція і нейтральна реакція, і 10 це вони були просто в екстазі, вони були дуже задоволені своїм результатом. Well, the gold medalists were up at about 8.7, which is really happy. От якщо по цій шкалі проаналізувати, ті, хто здобував золоті медалі, середній показник для цих спортсменів був 8,7. Тобто це вони майже на вершині були радості. Well, that's where the gold medalist was. The bronze medal was at like 7.1, which is very happy. Бронзові медалі, коли вони проаналізували всіх, хто здобув бронзові нагороди, їхня оцінка, їхній бал був 7,1 бала. Тобто це також дуже високий бал. The silver medalist, 4.2, which is less than neutral. Срібна медаль давала людям по цій самій шкалі щастя на 4,2 бали, що відповідає трошки нижче, ніж нейтрально. Performance-wise, the silver medalists performed better. Якщо дивитися на результат, на їхній виступ, то, звичайно, той, хто здобув срібло, він виступив краще. But it's a response to the performance that drives the emotion. Але реакція на конкретний результат чи виступ, вона те, що починає якусь емоцію в нас. The thought tied to the performance. Думка, яка зв'язується з цим виступом, з тим, як ми виступили. The bronze medalist was looking back on on all of people that didn't make the podium, and he or she made the podium. Бронзова нагорода, подумайте про це, вони подивились на всі змагання, все, через що вони пройшли, і вони просто раділи за те, що вони можуть бути на подіумі в той самий час, як багато інших людей не потрапили взагалі на подіум. What was the silver medalist thought? Про що думали люди, які здобули срібну медаль? I was so close to the goal. Я був так близько до золота. It's the thought tied into that. Є якась думка, яка була пов'язана з конкретною емоцією. It's immediately after or close to after their performance, and their thought was still, oh, I was so close. Тому що нагородження, зазвичай воно за декілька митей відбувається після основного поєдинку. І вони все ще думками знаходились в цьому останньому виступі своєму і думали, наскільки я був близько до золота. Over time, for many of those silver medalists, that thought changes. Через час деякий, коли ті, хто здобув срібні медалі, вони ще роздумували, то ця думка, вона мінялася. And when that thought changes, the emotion tied to it changes. І якщо думка мінялася в голові цих людей, то емоція, яку в них викликало їхній виступ, їхня нагорода, також мінялася. So what do we see when we see emotions, especially negative emotions? How does that affect performance? Як ми бачимо емоції, вони відображаються на виступі? Що ми візуально можемо побачити в людях? Of course, we see some physiological signs. Звичайно, ми бачимо деякі знаки фізіологічні того, як емоції впливають на людей. Of course, there's psychological
issues, loss of focus at times. Також є психологічні якісь знаки того, що відчуває людина, наприклад, втрата фокусу. And of course, there are behaviors of which we take notice as well. І також є деяка поведінка, яка пов'язана з емоціями. So Ми також це можемо побачити. as we coach emotions, how does it affect performance? Якщо ми тренуємо емоції, як це впливає на виступ спортсмена? We can see it in poor performance on both sides. Ми бачимо, що по графіку зазвичай є слабкий виступ, так, на обох сторонах шкали. When the intensity is too low and when the intensity is too high. Якщо інтенсивність виступу занадто низька, не надто активно відбувається виступ, або занадто висока, то вплив емоцій не такий великий. At least in English, the root of intensity is tension. Як мінімум в англійській мові оце корінь слова інтенсивність в напрузі. Слово напруга зв'язане з словом інтенсивність. Think of it like a guitar player and the tension as they tune the strings. Подумайте, за приклад, візьмемо гітару. І оце напруга – це те, як ми натягуємо струну, ми коригуємо струну. Not enough tension and the pitch is flat. Too much tension and we say it's sharp. Якщо недостатній натяг струни, то вона не дає звук, який має давати. Якщо засильний натяг струни, те саме відбувається. Немає того звуку, який має, як має звучати саме ця струна. What we love to see is that tension just right in that optimum zone of performance. І що ми б хотіли бачити як тренери, коли ми тренуємо емоції, що оця напруга, вона на достатньому рівні. And emotions have a great impact on that optimum zone of performance. І емоції дуже великий вплив мають на оцю от зону максимальної інтенсивності і максимального виступу. So let's take a look at the four aspects of emotions. Давайте поговоримо про 4 аспекти емоцій. There are pleasant emotions and there are unpleasant emotions. Є приємні емоції і є неприємні емоції. And the human being always wants to drive toward what feels good. That isn't always the best for them, but that's where we always want to go. І люди створені таким чином, що ми завжди хочемо йти до позитивних емоцій. Це не завжди найкращим є для нас, але ми завжди схиляємось до того, щоб отримати якусь позитивну емоцію. So let's look at some positive and some negative kinds of descriptions that we use for emotions. Давайте подумаємо, так, деякі позитивні характеристики, які ми даємо емоціям, а також деякі негативні характеристики, які можуть бути. These are pretty common words that we would find in sport to describe when we feel good, when it's a positive experience and when it's a negative one. Це дуже слова, які часто використовуються в спорті, які люди використовують для того, щоб описати різні емоції в спорті під час виступу. And though the human being always wants to move toward the positive, these are some things we know. Часто дуже люди, вони хочуть отримати ці позитивні емоції, але ось що ми розуміємо. Позитивні емоції не завжди ведуть до кращого результату, і негативні емоції не завжди ведуть до гіршого. Emotions that feel good don't always help performance, and ones that don't always harm it. Так, ті емоції, які відчуваються добре і приємно, не завжди допомагають доброму виступу. І навпаки, негативні емоції – це не завжди погано. So let's look at what we call the emotions matrix. Давайте подивимось на те, що ми називаємо матрицею емоцій. There are pleasant emotions and unpleasant emotions. There are helpful emotions and there are harmful ones. Є
дві категорії, так? З одної сторони є приємні, неприємні емоції, з іншої сторони є шкідливі і корисні емоції. So where did these emotions go? Е, You'll have to translate the words for them. Подивимось так на список емоцій зліва і подивіться, в які із цих квадратів цієї матриці падають конкретні емоції. So how about satisfaction? Pleasant or unpleasant? Як на рахунок задоволення? Приємні чи неприємні? That's a pleasant emotion to feel, but is it a helpful emotion or harmful for performance? Це приємна емоція, яку ми можемо відчувати, але для виступу, для якогось змагання. Чи це хороша емоція, чи ні? Okay. Joy, complacency. Тут ми бачимо, що дуже часто задоволення, самовдоволення може бути шкідливою емоцією. Complacency actually comes from a small level of satisfaction, and then I don't care. Або така тема, як самовдоволення. Дуже часто, що таке самовдоволення? Це часточка, яка в нас є задоволення, а все інша частина цього самовдоволення – це те, що нам байдуже, нам все рівно, що відбувається навколо. Yeah, but of course, we all know in our own lives, complacency harms almost everything that we do. Але ми знаємо, що в нашому особистому житті самовдоволення, коли нам нічого не потрібно, більше ми задоволені з того, що є самим собою, шкодить практично у всіх сферах нашого життя. Okay. Of course, desperation, none of us like to feel it, and it will certainly lead to harming performance. And then finally, short-term frustration. Відчай, наприклад, так? Нікому не подобається відчувати відчай, і насправді він і неприємний, і він шкодить нашому виступу, тому він в цьому квадраті справа внизу буде. І ще одна тема – короткотермінове роздратування. І вона падає в категорію корисного, але неприємної емоції. So, if certain emotions are going to help performance, then of course, those are the ones that we want to see more of and create an environment where we see it more often. Таким чином, якщо конкретна емоція може допомагати виступу чи конкретного спортсмена, наша відповідальність створити конкретну атмосферу, в якій ці емоції можуть розвиватися і можуть мати місце і допомагати спортсменам з їхніми виступами. If you're a first dimension coach only, one who coaches the technical and tactical, this is frustrating for you. Якщо ви тренер тільки першого виміру, тобто ви думаєте тільки про тактику і техніку виконання різних речей, все ця тема емоцій, вона буде вас трошки дратувати. A lot of times then we try to just shut it down. Дуже часто ми намагаємося закрити цю тему абсолютно. Якщо ми бачимо прояв якихось емоцій, позитивних чи негативних, ми просто, як тренер, деколи так є, він старається приглушити це. Think of a coach on a bus with some adolescent athletes. Подумайте про тренера, який їде в автобусі, наприклад, на гру з такими вже дорослими спортсменами. How many times have we just told them to shut up and sit down because we don't know what to do with the emotions of the athletes? Чи з підлітками, спортсменами. Як часто ми знаємо такі ситуації, коли тренер просто скаже, так, замовкли всі і сіли, бо ми просто не знаємо, що робити з тими емоціями, які вони виражають і проявляють. Let's take a look at each one of the sections and how they affect performance. Давайте подивимось і розглянемо кожний з цих квадратів і як він впливає на виступ спортсмена. Let's first look at the pleasant, helpful emotions. Давайте спочатку подивимось на приємні і корисні емоції. When we see them, how do they help performance?
І поговоримо про те, як вони саме допомагають виступу. Well, these are the ones where you see and it creates intrinsic motivation. Ось ці емоції, які ми бачимо, тобто перекладу, там написано гордість, радість, щастя, задоволення. Вони створюють внутрішню мотивацію спортсмена. When we create that safe emotional environment, we start to see things like excitement and joy. Коли ми створюємо безпечне таке середовище для спортсменів виступати, ми починаємо бачити, як спортсмени справді насолоджуються і радіють тому, що вони роблять, і тому, що вони можуть виступати. Yeah, we see things like it increases our confidence. Також ми бачимо такі наслідки, що вони зміцнюють впевненість спортсменів. These are the kind that also help direct our focus. І також направляють фокус спортсмена на те, що є найважливішим. And when you look at that zone of intensity, they really do kind of regulate our intensity. І насправді, якщо ми згадаємо ту шкалу інтенсивності, саме ці емоції, вони регулюють цю інтенсивність. Вони допомагають інтенсивності бути в правильному місці. When we start to lose some of these pleasant, helpful emotions, it helps us to think about where our performance lies. Коли ми починаємо втрачати деякі з цих приємних, корисних емоцій, радість, задоволення і так далі, ми починаємо розуміти, наскільки важливі насправді ці емоції. I mean, a question that we ask our audience to think about a lot is, what did you do for fun when you were a kid? Дуже часто ми задаємо це питання, коли говоримо про цю тему. Що ви робили в вашому дитинстві просто заради радості і для того, щоб було весело? It was Saturday and you're 10, 11, 12 years old. What did you do? Наприклад, вам було 10, 11, 12 років, і була субота, не було школи. Що ви робили в той час, в такі дні? Think of how long you played when it was up to you and your friends. Think of how hard you played when it was up to you and you organized with your friends. Згадайте ті моменти, як довго ви могли гратися в дворі, там, з друзями. Подумайте, якщо це був спорт якийсь, може футбол хтось бігав, наскільки ви могли викладатись в цей час? Наскільки сильно ви викладались? It wasn't a perfect field. If you were playing football, you didn't have goals, so you made them. You didn't have lines, so you figured it out. But you played hard and you played with a great attitude. І якщо подумати, насправді, якщо в футбол, наприклад, грали, можливо, не було у вас воріт, ви там з друзями їх зліпили, з чого-небудь палки якісь поставили, ліній не було також, судді не було, але те, що було точно, це ви хотіли і ви вкладали свої сили в те, щоб максимально добре грати. Do you get that same kind of attitude and effort at your practice that you used to give on the playground? Чи є у вас той самий рівень радості, веселощів і емоцій, який у вас був тоді, як ви були дитиною, зараз на тренуваннях, які ви проводите? How can we create that atmosphere in Як our ми можемо programs? Створити таку атмосферу через програми і вправи, які ми робимо на тренуваннях? If there is a lack of joy, there eventually will be a lack of effort as well. Правило є таке: якщо на тренуваннях недостатньо радості, то рано чи пізно буде також і недостатньо зусиль, які спортсмени будуть вкладати в тренування. Think of that kid who comes to practice who loves to be there, how hard they work. What could we do to create an environment that more athletes came with a sense of joy to the practice? Подумайте про ту дитину, яка приходить і вона хоче бути, в неї повно радості на тренуваннях.
вона буде тренуватись на максимум, віддавати всі сили. І що ми, як тренери, можемо зробити для того, щоб таке середовище було у нас на тренуваннях? What can you do to bring the playground into your practice? Що ви зможете зробити, щоб звичайний дворовий футбол перенести на ваші тренування? It doesn't mean it's easy. In fact, you worked really hard. You played really hard on that playground. They'll play really hard for you in your practice. Це не означає, що це легко зробити, бо ви сильно викладались на тих ваших, коли ви бігали на вулиці. Але це точно може допомогти людям повернути радість. Yeah. It would be an interesting exercise to brainstorm how coaches can be intense in creating that environment. Цікаво було б завдання створити просто такі обговорення, спілкування, як тренери можуть справді активніше робити таке середовище, де є багато радості. Yeah. And then let's take a look at the next category, the pleasant, harmful emotions. Давайте подивимось на наступну категорію. Тільки що ми поговорили про приємні, корисні. Зараз поговоримо про приємні та шкідливі емоції. How do they harm it? Як вони саме шкодять виступу? When we're satisfied, we have this sense that it's complete and it reduces our motivation to pursue and persist. Коли ми задоволені, це насправді зменшує нашу мотивацію, і таким самим чином ми гірше виступаємо. If their goal was just to make the team, then we have to help them see something bigger. Наприклад, якщо в когось була ціль тільки потрапити на змагання чи потрапити в команду, то наша відповідальність, ми маємо дати їм трошки більшу картинку для того, щоб їхня мотивація знову з'явилась. I mean, it's a good thing to achieve a goal and it should be celebrated. Це чудова, річ, коли ми досягаємо якоїсь цілі, і ми маємо це святкувати. But if we don't have anything more, then why work hard when I'm satisfied with the way things are? Але якщо немає якоїсь наступної цілі чи вищої цілі, то навіщо мені взагалі працювати, якщо я вже задоволений з тим, що я маю? Yeah, and of course it decreases our ability to stay focused. І, звичайно, це погіршує нашу здатність фокусуватись на чомусь. And then you think of that zone of intensity, wow, this really reduces the intensity level too much. І якщо ми подумаємо про ту шкалу інтенсивності, саме ці емоції, вони сильно зменшують рівень інтенсивності на тренуваннях. Тому що я задоволений, мені не треба зусиль більше докладати для того, щоб ще чогось досягти. Yeah. Now let's take a look at probably the hardest quadrant to coach out of, this one. Давайте подивимось зараз на, мабуть, найскладніший квадрат, який з цих всіх, який тренерам треба тренувати і розбиратись з ним. But now remember, this isn't about your short-term anger or frustration. This is about the player's own short-term anger and frustration. Пам'ятайте, це ми говоримо не про короткотермінову, ці два слова, які тут вживані, короткотермінова злість і короткотермінове роздратування, тобто короткий час якийсь. І це ми говоримо про те, коли це відбувається в спортсменів, не коли це відбувається в нас, як тренерів. And the other thing is this, it could be about your short-term anger, but that would be about your performance, not their performance. Можливо, так. І є сенс поговорити про ваше короткотермінове роздратування, але це вже тоді ми будемо говорити про ваш виступ як тренера, а не про виступ вашого спортсмена. But how does that, in short term is key, how does that affect performance? І в цій фразі короткотермінова злість і короткотермінове роздратування – ключ саме в першій частині. Це короткотермінова. Як же це впливає на наш виступ, на виступ спортсмена? I mean, think about this in your own experience, how this is true of
from your own performance or experience. Згадайте моменти в вашому житті, коли у вас були оці емоції, злість така коротка або роздратування. Як це впливало на ваш виступ, коли ви змагались? But this elevates intensity if that's needed. Це насправді такі емоції, вони підвищують інтенсивність, якщо це необхідно, але також вони підвищують мотивацію для подолання перешкод. Якийсь страх невеликий, не страх, вірніше, а така злість, здорова злість, яка коротко тривала, вона може допомогти комусь мати більшу мотивацію досягти чогось. And it increases our effort to regain confidence. This is key. І також такі емоції, вони допомагають підвищити шанси знову знайти свою впевненість. Confidence is a belief in my skill set. Впевненість – це віра в мої навички. If I stay at it and I'm a little frustrated, but I work through that and develop the skill, it builds my confidence. Якщо я буду залишатись в цьому, я буду працювати конкретно над якоюсь річчю і не здаватись в тому, щоб цього досягти, це будує мою впевненість. Я стаю більш впевненим в тому, що я можу це зробити. Finally, it does distract us from physical discomfort. І ще один дуже важливий фактор. Такі емоції, вони відволікають спортсмена від якогось дискомфорту або навіть болю. Anger is an interesting thing. Злість – це дуже цікава річ, насправді. When is anger permitted? Коли злість, вона являється дозволеною? What are the areas where short-term on our end or our player's end, where is it permitted where it can be helpful? Які сфери в житті, в спорті, в виступі тренера або спортсмена є, коли короткотермінова злість, вона може допомагати? From our perspective, these are the three where carefully it can be permitted. З нашої точки зору, як 3D-інституту, є 3 ситуації, коли короткотермінова злість, вона може допомогти виступу спортсмена. And we always say with anger, when you get angry, do no harm. Коли ми говоримо про цю злість, ми завжди нагадуємо, не нашкодь. Тобто злість може бути, але головне – не нашкодити. Our anger is not for the purpose of harm. It's for the purpose of addressing a wrong. Ця злість, вона не для того, щоб нашкодити чомусь чи комусь, відбувається як емоція, але ціль цієї короткотермінової злості для того, щоб зрозуміти, що не так. So when we see acts of selfishness, Коли ми бачимо прояви егоїзму у когось, у спортсмена, це одна з ситуацій. acts of injustice, Коли ми бачимо прояв несправедливості, коли ми бачимо, що так, зі спортсменом поступили несправедливо. and if you can handle it well, to make a point, but get right back to teaching. І також, тут без перекладу, але я перекладу. Коли у нас є можливість зробити щось, сказати якусь коригування якесь для спортсмена і відразу повернутись до нашого звичайного рівню емоцій, до рівня навчання. Yeah. You make a point short term, then let's get back to practice. Тобто ви коротко щось сказали, проявили цю злість якусь, ось що я хочу від тебе, але після цього одразу швидко ви перейшли в свій стабільний, звичайний стан як тренера. Yeah. So for our own emotional intelligence, here are some questions for us individually to ponder. Ось деякі питання, які для нас особисто були б корисними розглянути. Які тригери, тобто фактори чи збудники, які вас дратують або злять як тренера, які ви можете розпізнати? Або ще наступне, який у вас план гри або план дій, коли ці тригери, вони включаються, тобто ви розумієте, що зараз ви почнете проявляти такі емоції, щоб переконатися, що ваша злість, роздратування будуть тимчасовими. And what does
trigger us? What are our triggers? Що нас дратує? Can you say, after you get angry, can you step back and say, what was the thing that triggered that? Коли ви от розізлились, була ситуація якась в грі, чи можете ви відступити трохи в сторону від ситуації і зрозуміти для себе, що ж насправді так роздратувало мене? When you see an athlete get really angry or strike back, what was the thought that triggered that? Коли ви бачите спортсмен дуже злий, або коли він відповідає агресією на агресію комусь, чи можемо ми побачити і зрозуміли, що спричинило цю агресію? There is some underlying things for all of us that, like a gun, pulled a trigger on us. Є у кожного з нас, є така невидима лінія, яка веде нас, і як пістолет просто вистрілює в самі неочікувані моменти. In fact, there's a word for it, or there's a phrase for it. It's called the amygdala hijack. Насправді навіть є така фраза, яку використовують в Америці. Ми зараз трошки про це поговоримо. Вона називається такий мендальний вистріл. Yeah, these are the parts of our brain that we need to be aware of when we're coaching, or at least to understand, because it has an impact on performance. Ось чому я згадав про миндалину, ви зараз розумієте. Це все, що тренер має розуміти з точки зору фізіології, психології, які є різні частини мозку людини і за що вони відповідають. The amygdala is designed to protect us. Оця мигдалина, амігдала, так, вона створена для того, щоб захистити нас, захистити людину. It's the center of our feelings. Це центр наших відчуттів. But it's also the place that where we call the fight or flight mechanism. Але також це центр того, що ми називаємо бийся, борись або біжи. Механізм, який вибирає реакцію в конкретних ситуаціях. We have the thinking part of our brain that takes time to process. Є частина нашого мозку, яка роздумує, який необхідний час для того, щоб прийняти якесь рішення. The amygdala is the protecting part of the brain that reacts 100 times faster than our thinking part of our brain. Ось ця мигдалина – це захисний механізм нашого мозку, який працює в 100 разів швидше, ніж оцей механізм, який аналізує ситуацію. The amygdala is designed to protect us. Ціль цієї мигдалини в нашому мозку для того, щоб захистити нас. It is that fight or flight aspect. І вона відповідає саме за оцей механізм, якщо можна так сказати, борись або біжи. Вона вибирає, як захистити нас в конкретній ситуації. What it does is it shuts down our thinking part. Але що також робить ця мигдалина? Вона приглушує раціональну частину нашого мозку, яка аналізує, що ж відбувається зараз. It's the part of the brain that can help us run like a deer or fight like a lion. Це частина нашого мозку, яка може допомогти нам біжати далеко і швидко, як олень, або битися настільки сміливо, як лев. I remember one time being in Ukraine and having to walk to dinner with Losha and some others. Я пам'ятаю, одного разу я був в Україні, і ми з Льошею і ще деякими людьми ми йшли на вечерю. It was dark and it was about a kilometer walk. Було темно достатньо, і нам треба було десь кілометр пройти. So I'm walking down this long alleyway. І я йду по цій такій стежці довгій. And I hear this sound. І я чую такий звук. Ось такий звук.
So what did I do? Що ж я зробив в цій ситуації? I'll tell you what I didn't do. Я скажу вам, що я не зробив. I didn't go to the thinking part of my brain and go, I wonder what that sound is, and I wonder where that's from. Що я точно не зробив, це я не почав роздумувати, звідки ж цей звук і що ж це таке може ричати. I mean, if it's like a rock falling, I don't look up and try to figure out where it is. Якщо камінь на мене падає, наприклад, я не починаю роздумувати, звідки він і що ж це таке летить. It's too late. Вже занадто Too пізно. late. No, you run. Ні, ти біжиш. You don't think about it. Ти не думаєш про це. The amygdala protects you in that way. Мигдалина ось ця, вона захищає нас таким чином. But we point out the problem. It doesn't discern between real physical danger and perceived social emotional danger. Але проблема цієї миндалини в тому, що вона не розрізняє, чи це фізична загроза, чи це якась соціальна чи емоційна загроза. Її ціль просто захистити. It floods us with chemicals that cause us to not be able to think. We have to act. Це вона наповняє наш організм якби деякими речовинами, так, клітинами, які не дозволяють нам думати, але вони говорять нам, ти маєш діяти, ти маєш щось робити прямо зараз. How often do we see people triggered by emotional issues in sport? Як часто ми бачимо, що тригерами є для багатьох людей в спорті, це саме оці от швидкі якісь емоції. In the stands, on the field, between parents, between coaches. На полі, коли ми тренуємо, чи ми на лавці, між тренерами і батьками, між тренерами і спортсменами. Дуже часто, виходить, ми використовуємо ці емоції, не роздумуючи, а просто реагуючи. There is no ability to reason when you are triggered. І немає взагалі фізіологічної можливості шукати причину, якщо ви от в такому процесі. The amygdala has shut down the thinking part of our brain with these chemicals for at least 20 minutes. Таким чином, оця мигдалина, вона наповняє наш організм такими речовинами, які просто закривають можливість для нашого мозку раціонально мислити як мінімум на 20 хвилин. That is one of the reasons why, at least I know in America, many coaches have what they call a 24-hour rule with parents after a game. І це саме тому, саме з такої причини багато тренерів, як мінімум в Америці, в них є правило 24 годин, що значить, що після гри батьки не можуть контактувати з тренером на протязі 24 годин. Because sport is so emotional, people get triggered. Тому що спорт настільки емоційний, що людей чіпляє якісь моменти в спорті. And the problem will not be solved because it's not a problem to solve now. It's only a fight to win. В той момент, коли працює ця мигдалина і цей механізм працює, немає проблеми, яку ми можемо вирішити. В той час наш організм сприймається як битву, яку треба виграти. No, it is a problem, but we can't solve it when you're triggered. Це є проблема в той момент. 100%. Є якась проблема, яка нас турбує, але ми не можемо вирішити її конкретно в той момент, коли у нас працює оцей емоційний тригер. So in 24 hours, if it's still an issue that you want to talk about, then we can talk then. Якщо таким чином через 24 години ця проблема все ще турбує тебе, ми тоді можемо і маємо про це поговорити, але вже не на емоціях. So how can we protect ourselves from being triggered?
Як ми можемо захистити себе від таких тригерів емоційних? Because almost all of these situations, we are not in real danger. We're in perceived emotional or social danger. Тому що більшість ситуацій, на які і реагує ця мигдалина, ми не в фізичній небезпеці знаходимось. Дуже часто це соціальна або емоційна якась небезпека. Here are some tools for you and for your players. Ось деякі інструменти для вас, для ваших спортсменів, які можна використовувати. First of all, remember we're engaging our thinking part of the brain now. В першу чергу, пам'ятайте включати вашу мислову частину мозку, тобто роздумувати, залучати саме роздум про конкретну проблему чи ситуацію, а не тільки реагувати за рахунок емоцій. If we can think about what's important, it informs our amygdala about what's dangerous and what's not. Якщо ми можемо більше часу проводити, роздумуючи над тим, що є важливим, то наша частина мозку, яка роздумує, вона інформує нашу мигдалину оцю про те, що важливо, а що ні, і таким чином про те, що являє собою якусь загрозу, а що не являє собою загрозу. This is where the second and the third dimension are connected. Це те місце, де другий і третій вимір в 3D-тренерстві, вони зв'язуються. Because where is my identity tied? Тому що до чого прив'язана моя ідентифікація? Helping to inform us with what's important will always be connected to identity. Коли ми допомагаємо собі нагадувати, що найважливіше для нас, завжди це нагадує нам про нашу ідентифікацію, хто ми є. If my identity is tied to my performance, then competition becomes a threat. Якщо моя ідентифікація зв'язана з моїм виступом, то любе змагання, воно стає для мене загрозою. And threats can be perceived as dangerous. І загрози зазвичай, вони для нашого мозку сприймаються як небезпека. Yeah. So if we can think through what's most important in our identity, it can inform our amygdala. Тому якщо ми можемо частіше роздумувати і розуміти для себе, що є найважливішим для нас, наш мозок, так, головний мозок може давати сигнали мигдалині, що є загрозою, а що не є загрозою. If I'm starting to feel threatened, I go to my identity statement that's not being threatened. Якщо я починаю відчувати якусь небезпеку чи якусь загрозу, я завжди звертаюся і читаю мою ідентифікацію, яку сам для себе прописав, тому що там немає загрози. For me, that primary statement I go to is to say, wait a minute, Mark, you're a child of God for whom he loves. That's not being threatened. Для мене особисто ця фраза, яку я вживаю, це моє особисте, це фраза, яка звучить: «Ти – дитя Боже, яке він любить». І в цьому визначенні моєї ідентифікації немає ніякої загрози. Конкретна ситуація ніяк не може повпливати на мою ідентифікацію. So if you are starting to recognize or you have your players start to feel threatened, here's what you can do. Якщо ж ви або ваші спортсмени, вони починають розуміти, в якому стані вони знаходяться, так? В цьому стані берись або біжи. Ось що ви можете зробити в таких ситуаціях. And you have to do it right away or it'll be too late. І ви маєте зробити це відразу, тому що буде занадто пізно. Recognize the physiological response that you have first. В першу чергу варто зрозуміти фізіологічну реакцію, яка у вас зараз відбувається. People usually feel it in one of three places. Зазвичай люди можуть відчути це в одному з трьох місць. And it's symbolized by the gut, the chest, or the fists.
Зазвичай ми можемо це побачити відчути або в грудях, або в кулаках, або десь глибоко всередині, в животі в себе. For me, it's the chest. I start to feel like I'm getting short of breath. Для мене, наприклад, це груди. Я починаю відчувати, що мені не вистачає повітря, не вистачає. So right away, you say it out loud, even if it's just a whisper. But to say to myself, I go, stop, Mark, stop. І як тільки я починаю це відчувати, що в грудях мені не вистачає повітря, я розумію, що я в такому стані, заходжу в цей стан фізіологічний, я кажу собі, зупинись, Марк, стоп. And then you take deep breaths. Далі ви робите глибокий вдох. This is why both of those engage my thinking. Чому я це роблю? Тому що і перше, і друге, воно включає моє мислення. And then you go back and refocus on that first one, that anchor statement. І я стараюся перефокусуватися на оце перше моє визначення моєї ідентифікації, ким я є. Those are the things that you can do that can override the amygdala because you're engaging your thinking part of your brain. Ось що ми можемо робити, і як ми можемо допомогти, щоб ця миндалина не впливала на наш процес, тому що ми залучаємо свою мислячу частину мозку. And then finally, live in gratitude. І останнє, що ще можна зробити, живіть з вдячністю. Gratitude releases different chemicals in our brain than fear does. Вдячність, вона інші хімікати, якісь хімічні процеси розпочинає в нашому тілі, ніж страх. You cannot live in fear and gratitude. They cannot work together. Якщо подумати, одночасно ми не можемо знаходитися, наш мозок не може знаходитися і в переживання страху, і в відчутті вдячності. And lastly, just this last quadrant that we see way too much of in sport that is unpleasant and harmful. І останній квадрат, який ми бачимо, мабуть, найчастіше в світі спорту, це неприємні і шкідливі емоції. And some of these we actually use in coaching. І деякі з них ми насправді використовуємо в нашому тренерстві. Це такі емоції, як страх, розчарування, паніка, довготермінова злість, якісь вина, відчуття вини, сором і смуток. How does it harm it? Як такі моменти вони шкодять нашому виступу? Вони занадто підвищують інтенсивність. Вони заважають технічному і тактичному виконанню процесів, які важливі в спорті. And if any length of time we see it, it'll cause us to physically and psychologically shut down. І якщо ми побачимо деякі з цих моментів, вони просто відключають раціональну частину нашого мозку. When you think about, have you ever been shamed or embarrassed by one of your coaches? Згадайте і подумайте, чи колись ви відчували сором, сором, який ваш тренер допустив, чи вас поставив в позицію якусь сорому, коли всі інші сміялися з вас і так далі. How did that affect you? Як це повпливало на вас? Did that inspire you to perform better? Чи це коли-небудь вас мотивувало краще виступати? No, what it does is it moves us into self-protection. Що це робить, зазвичай такі емоції? Вони заганяють нас у стан самозахисту. This category we just have to do our best to stay out of. Ця категорія, ми просто маємо намагатися якнайкраще триматись подалі від цих емоцій в спорті. This is a category that will always harm relationships as well. Ця категорія, яка практично завжди
вона негативно впливає на відносини з іншими людьми. So in the end, our goal is this. Наша ключова, виходить, ціль наступна. Let's help our athletes gain mastery. Тобто, наша ціль як тренера, якщо ми говоримо про емоції, це допомогти нашим спортсменам розуміти і володіти емоціями. Awareness, control, and practice. Ось ці три слова: поінформованість, коли спортсмени, вони знають емоції, знають, що з ними робити, контроль, вони вчаться контролювати, і практика, як вони на практиці можуть це використовувати в своєму житті. There's so much more to this that I continue to learn, and I continue to try and understand myself. Є настільки більше всяких невеличких моментів у цій темі емоцій, які я ще навчаюсь і стараюсь зрозуміти все більше. It's these emotions that humanize us. Емоції, насправді, це та частина нашого буття, яка робить нас людьми. But I'm trying to learn more to live in gratitude. Але я вчуся все більше жити з відчуттям вдячності. So to practice that, I end just by saying thank you for all of your time that you have honored me with in this hour together. І практикуючи це, я просто в свою вдячність, я хотів би подякувати всім вам, що ви були тут і є тут цей час з нами. It is my hope that the next time it won't be on a screen, it will be in your classes. І моя надія, що в наступний раз, можливо, ми зможемо це вже зорганізувати вживу, а не просто через екран. So with hope in the future, there's power in the present. А там, де є надія на майбутнє, там ми починаємо отримувати силу на сьогодення. Thank you. Дякую. Thank you very much. Thank you. Дякую. І хочу подякувати вам за таку зустріч. Вона для нас є дуже корисною, для всіх. Тут фахівці є і тренерський склад, я бачу, дуже багато викладачів закладів вищої освіти. І ми всі вам вдячні. І студенти тут, і магістри, і науковці молоді. So there's a lot of teachers and coaches and students, and it's a great privilege just to be here and listen to you, Mark. So thank you.